Масові заходи, що відбулися на території області та в Тернополі у новорічну ніч та 1 січня, пройшли без суттєвих порушень. Про це повідомив начальник відділу охорони публічного порядку управління превентивної діяльності ГУНП в Тернопільській області Степан Савик. За підрахунками поліцейських, у масових заходах взяли участь майже 25 тисяч громадян. До охорони публічного порядку залучалося понад 350 поліцейських головного управління Національної поліції в Тернопільській області, а також 20 військовослужбовців Національної гвардії України. Під час святкування Нового року грубих порушень публічного порядку не допущено. Попереду Різдво, тож поліцейські надалі посилено нестимуть службу задля безпеки краян та гостей. До забезпечення публічного порядку буде залучено понад 650 поліцейських, які нестимуть службу безпосередньо біля культових споруд. Особливу увагу буде приділено 22 населеним пунктам, де проводиться почергове богослужіння, та 26 релігійним громадам, які протягом 2019 року здійснили перехід у громаду Православної церкви України. У підвищеній готовності перебуватимуть співробітники вибухотехнічного відділу та кінологічного центру поліції для негайного реагування на випадки виявлення чи застосування вибухових пристроїв.